Закиряев Ісмет, я представник компанії Wood Industries. Ми производимо струганий шпон з цінних порід дерева, таких як дуб, червоний дуб, ясень, бук. Також займаємося завозом сировини з інших країн і переробляємо. У нас працює понад 160 працівників. На виробництві використовується європейське обладнання, використовується сертифікована сировина по системі FSC. Сировина проходить технологічні процеси, це гідротермічна обробка, нарізка на станках і сушка в сушильних камерах. Товар сортується під вимоги клієнтів. На сьогоднішній день об'єми виробництва строганого шпону 600-700 тисяч метрів квадратних в місяць, солущеного шпону 800 тисяч метрів кубічних на місяць. Продукція нашого підприємства використовується в меблевій промисловості для облицювання панелей, виробництва гнутоклеєних виробів, а також фанери. Продукція компанії експортується за кордон, в країни Європи і країни Азії.